Вітаю вас у 5-му епізоді відеоблогу «Межі впливу». Нагадаю, я Тетяна Гневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. У цій серії ми розбираємо 13 класичних маніпуляцій в судових процесах. Навчаємося їх виявляти та ефективно їм протидіяти. Сьогодні поговоримо про небезпечну, на мою думку, тактику, про ту, за допомогою якої можна виграти справу, навіть не торкаючись до її суті. Розглянемо конкретну ситуацію. Справа про стягнення 20 мільйонів гривень збитків у вигляді упущеної вигоди. Хто хоч раз зіштовхувався з цією категорією справ, знає всі складності доказування шкоди. Ви готувались півроку, сотні сторінок доказів, перше судове, ваша позиція абсолютно переконлива. Однак ваш опонент піднімає руку і методично із насолодою перелічує. Ваша честь, позивач не дотримався вимог статті 162 ГПК. Додаток номер 8 прошитий на 47 аркушах, але опис вказує 46. Позивач надіслав примірник позову з додатками, однак долучена копія квитанції про сплату судового збору погано сфотографована, тому неможливо встановити суму, яку було сплачено при зверненні до суду. Ці множинні процесуальні недоліки унеможливлюють подальший розгляд та є підставою для залишення позову без руху. І поки суд слухає цей монолог про процесуальні дефекти, він уже не думає про те, чи насправді ваш клієнт втратив 20 мільйонів гривень через неправомірне розірвання договору. Він думає, треба розібратися спочатку з процедурою. Власне, його фокус змістився. Суддя зупиняє вас, витрачає час на з'ясування обставин, підсвічених опонентом. Тобто в той момент, коли ваші аргументи по суті спору були свіжі в голові, на цю ж саму голову падає купа додаткової інформації, на яку треба відреагувати. Це класична маніпуляція, яка навіть має офіційну назву в практиці Європейського суду з прав людини – надмірний процесуальний формалізм. Щоправда, Європейський суд розглядає цю проблему саме як прояв формалізму від суду. Однак часто суду допомагають бути формалістом інші учасники справи. Отже, ще раз. Коли Національний суд повертає позов або відмовляє у прийнятті доказів через дрібні, незначні процесуальні недоліки, які абсолютно не впливають на суть спору, це порушення права на справедливий суд. Україна програла десятки справ в Страсбурзі саме через це. Але сьогодні ми говоримо не про суддів, ми говоримо про адвокатську тактику. Коли ваш опонент навмисно використовує процесуальні дрібниці як зброю, не для захисту прав свого клієнта, а для того, щоб виграти час, виснажити вас, змусити суд забути про суть справи. Це вже не дотримання процедури, це маніпуляція. Давайте розберемося, чому ця практика така ефективна. Тут нам допоможе професорка, провідна когнітивна психологиня Університетського коледжу Лондона Ніллі Лаві. У 2010 році вона опублікувала дослідження, яке змінило ваше розуміння уваги. Вона емпірично показала, як високе навантаження робочою пам'яттю блокує обробку нерелевантної інформації, тоді як низьке дозволяє відволіканням впливати на поведінку. Хоча Лаві не вивчала судові процеси напряму, її теорія пояснює, чому надмірний формалізм працює як маніпулятивна тактика. Процесуальні дрібниці створюють високе когнітивне навантаження для судді чи присяжних, змушуючи ігнорувати суть справи на користь форми. Що це означає для юриста в залі суду? Ви зазвичай одночасно робите мінімум 5 речей. Слухаєте опонента і шукаєте слабкі місця в його аргументації. Стежите за реакцією судді, чи він переконується, чи він сумнівається. Утримуєте в голові послідовність власних доказів, що презентувати першим, що другим, як будувати логіку. Готуєтесь відповісти на можливі питання суду, аналізуєте, чи потрібно коригувати свою стратегію прямо зараз. Це вже високе когнітивне навантаження. Ваш мозок працює на межі своїх можливостей. І раптом формальне заперечення опонента. Здавалося б, дрібниця. Але ваш мозок змушений припинити основну роботу. Перемкнути увагу, підготувати контраргумент,
А поки ви це робите, ви втрачаєте нитку власної аргументації. Це називається переривання завдання. Дослідження в галузі когнітивної психології показують, що кожне переривання створює так звану затримку відновлення. Проміжок часу, необхідний мозку, щоб повернутися до попереднього рівня концентрації. В цей момент людина не продовжує ж з того самого місця. Вона змушена відновити ментальний контекст, реконструювати логіку аргументації, пригадати, на якому саме кроці мислення вона зупинилася. Як показали дослідження Альтмана і Трафтона, навіть короткі переривання порушують активність цілей в робочій пам'яті. Частина інформації випадає. Мозок змушений заново її збирати, витрачаючи додаткові когнітивні ресурси. Більш того, переривання підвищують ризик кількості помилок, особливо в завданнях, що потребують складного міркування та послідовної аргументації. Тобто людина не лише думає повільніше, вона думає гірше. Саме тому часті перебивання, запитання не по темі, репліки, вимоги негайно реагувати не є нейтральними. Вони об'єктивно знижують якість мислення, навіть якщо формально виглядають нешкідливими. Кожне з цих зауважень технічно може мати під собою якесь формальне підґрунтя, але жодне з них не впливає на суть. Після 15-го переривання ви вже не можете тримати фокус. Ви забуваєте, на чому зупинились, плутаєте послідовність аргументів, пропускаєте ключові моменти. А судді теж люди. Його увага теж перевантажена. І замість того, щоб думати, чи справді забудовник виконав роботи на 20 мільйонів, він думає, чому в цій справі стільки процесуальних проблем. І це саме те, чого прагне опонент. Він не хоче виправити помилки. Він хоче, щоб ви і суд забули про суть справи. Всі ці формальні зауваження опонента можуть бути технічно правильні. Але ось парадокс. Формальна законність може породжувати реальну несправедливість. І ось тут ми підходимо до ключового питання. Європейський суд з прав людини сформулював це так. Процесуальні норми існують для того, щоб забезпечити справедливість, а не для того, щоб її унеможливити. Тепер найскладніше питання. Як відрізнити законну увагу до процедури від неетичної маніпуляції? Бо, давайте чесно, процедура важлива. Процесуальні норми існують не просто так. Вони захищають права обох сторін, забезпечують передбачуваність, гарантують, що рішення суду буде законним. Тому адвокат має право і навіть обов'язок звертати увагу суду на процесуальні порушення. Але де межа? Дослідниця Тетяна Богданевич у своїй роботі про доктрину надмірного формалізму виділяє 3 критерії, які допомагають розрізнити цю межу. Перше. Чи впливає процесуальний недолік на права сторін? Якщо відсутність дати на печатці не дозволяє встановити, чи був експертний висновок складений до чи після певної події, це справжня проблема. Це впливає на допустимість доказу. Але якщо дата є на титульній сторінці, є в журналі реєстрації експертних висновків, є в супровідному листі і відсутня лише на печатці, на основній сторінці, це не впливає насправді ні на що. Це формалізм заради формалізму. Друге. Чи можна виправити недолік простим способом? Якщо помилку можна виправити за 5 хвилин, і опонент це розуміє, але все одно наполягає на поверненні всього позову, це маніпуляція. Третє. Чи це системна поведінка? Якщо опонент за весь процес один раз вказав на процесуальний недолік, можливо, він справді дбає про процедуру. Але якщо це вже 12-те формальне зауваження за 2-денне слухання і жодне з них не стосується суті, це вже не турбота про процедуру. Це тактика відволікання. Ось вам практичний тест. 3 питання, які варто поставити собі, коли чуєте формальне заперечення. Перше. Чи впливає цей недолік на суть справи, на можливість встановити істину? Друге. Чи можна це виправити простим способом? За одне засідання, одним клопотанням, однією заміною документа. Третє. Чи це перше таке зауваження опонента, чи вже 10-те за сьогодні? Якщо відповідь ні, так, 10-те, перед вами маніпуляція.
І тепер найпрактичніше. Що робити, якщо ви зіткнулися з такою тактикою? Перше і найочевидніше – профілактика. Ретельно перевіряйте процесуальні формальності до подання документів. Банально, але це позбавляє опонента можливості маніпулювати в подальшому. Пройдіться чек-лістом. Всі дати проставлені, всі печатки на місці, всі сторінки пронумеровані, усі посилання на статті правильні, усі додатки відповідають описові. Так, це нудно, це забирає час, але це ваш захист. Друге. Коли опонент піднімає формальне зауваження, не панікуйте. Зробіть паузу. Оцініть ситуацію абсолютно спокійно. Якщо це дійсно можна виправити швидко, запропонуйте це суду. Ваша честь, я готовий надати виправлений документ протягом перерви. Це технічна описка, яка не впливає на зміст. Якщо опонент продовжує наполягати на поверненні позову, залишенні без руху, виключенні доказів, покажіть суду цю маніпуляцію. Але не звинувачуйте. Не кажіть, опонент маніпулює, натомість вкажіть на факти. Ваша честь, це вже 8-ме формальне зауваження опонента за сьогоднішнє засідання. Жодне з них не стосується суті спору. Чи виконав мій клієнт будівельні роботи? Всі вони стосуються технічних деталей оформлення документів, які легко виправити. Я готовий виправити будь-які з цих недоліків протягом години. Але прошу суд не відкладати розгляд суті справи через формальні питання, які не впливають на права сторін. Ну і третє, це найважливіше. Тримайте фокус. Коли вас переривають формальними запереченнями, запишіть на папері «зупинився на» і коротко суть аргументу. Після того, як формальне питання вирішене, поверніться точно з того самого місця, де ви зупинилися. Не починайте спочатку. Не намагайтеся імпровізувати новий шлях. Поверніться до свого плану. Кажіть суду. Отже, повертаючись до питання, яке я розглядав до обговорення процесуального питання, я зупинився на доказі номер 4 експертного висновку таким-то. Це показує суду дві речі. По-перше, ви не втратили логіку через переривання. По-друге, переривання було саме перериванням, відволіканням від суті, а не частиною природнього обговорення. Ну, власне, останнє. Якщо ви бачите, що така тактика працює, що суд дійсно схиляється до повернення позову або виключення доказів через формальні недоліки, посилайтесь на практику Європейського суду з прав людини. Як суду зберегти баланс між дотриманням процедури та ефективністю розгляду? Складне і просте водночас питання. Продемонструю на прикладі ситуації, що мала місце в одному із столичних судів. Відповідач надіслав нам пояснення в максимально тривалий спосіб – Укрпоштою. Внаслідок того, що індекс було зазначено з помилкою, лист поблукав між відділеннями та був отриманий нами лише в день засідання. Звісно, ми мали право подати заперечення. І було дуже цікаво, коли саме інша сторона почала хвилюватися за реалізацію нашого права. Тобто замість нас в суді прозвучало клопотання про відкладення від них. Суд з'ясував нашу думку. Ми погодились на пропозицію надавати пояснення, а рефлексію на доводи опонента надіслати наступного засідання. Тобто суд не зупинив процес, не втратив процесуальну динаміку, не витратив години на з'ясування технічних деталей, він продовжив розгляд по суті, а технічні питання винесені на перерву. Це і є адекватна відповідь суду – не дозволити формі знищити зміст. Розумієте, що найстрашніше в цій маніпуляції? Це те, що вона ховається за законність. Опонент може сказати, я просто дотримуюсь процедури, я просто слідкую за правильністю оформлення документів. Хіба це погано? І формально він правий. Але є різниця між використанням процедури та зловживанням нею. Коли ви використовуєте процесуальні норми для захисту прав свого клієнта, це ваша робота. Це те, для чого існує процедура. Але коли ви використовуєте їх як зброю виснаження, як спосіб уникнути розгляду справи по суті, як тактику затягування, це вже не захист прав, це зловживання процесом. І найгірше, така тактика руйнує довіру до правосуддя. І це небезпечно, бо правосуддя без довіри – порожня форма. Тому я закликаю вас, і як адвокатів, як суддів, використовуйте процедуру розумно, не перетворюйте форму на зміст, не дозволяйте технічним дрібницям заступати справедливість. Наступного разу ми поговоримо про маніпуляцію доказами. Такі теж бувають.
Підписуйтесь на наш канал, діліться власними порадами протидії неетичному впливу на суд.